Помічала, як швидко дорослішають діти. Іноді люди ловлять себе на думці, що ще вчора збирали дитину в садочок, а сьогодні вона вже вступає до вишу в іншому місті. Як забезпечити студента комфортними умовами і не переплатити зайві гроші? Пропоную розібратись в наступні кілька хвилин. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». І сьогодні ми разом порахуємо, чи вигідно купувати квартиру студентові замість оренди на 5 років. Доброго дня! Для тих, хто не хоче довгих пояснень, маю швидку відповідь. Купляти квартиру студенту вигідно. І ось чому. По-перше, купуючи квартиру, ви привчаєте свою дитину до самостійності і відповідальності. По-друге, захищаєте студента від несподіваного виселення власником орендованої квартири навіть влітку, під час канікул. Тож не доведеться щороку переїжджати. По-третє, і найважливіше, рахуємо гроші. Вартість орендованої однокімнатної квартири з базовими зручностями у Луцьку становить приблизно 10 тисяч гривень. Множимо щомісячну оренду на 5 років навчання. Отримуємо суму 600 тисяч гривень. Цей примітивний розрахунок показує, скільки коштів ви безповоротно витрачаєте на оренду. За сьогоднішнім курсом долара 600 тисяч гривень дорівнює приблизно 16 тисячам доларів. Однокімнатна квартира в новобудові Луцька продається за ціною від 22 до 40 тисяч доларів. На вторинному ринку можна знайти однокімнатну квартиру від 20 тисяч доларів. Так, грошей на купівлю знадобиться трохи більше, ніж на оренду. Але, крім того, що дитина буде забезпечена житлом на всі 5 курсів навчання, ви отримаєте у власність нерухомість. Квартира – це завжди актив, який можна продати, здати в оренду чи використовувати для подальшого життя після захисту диплому. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам примножувати свої активи і вкладати гроші в успішні проекти. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати із окупантами і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.